分の間の1位とかも。Сьогодні у нас буде три пакети лотів. Перший пакет лотів – це надані вихованцями Кременчуцької виховної колонії 17 лотів. З них ми почнемо. Другої черги підуть Нікіпіле, третій – сам Парбал. Напоминаю, що всі роботи виконані подростками і юношами, молодими людьми. Так, пише кармістером, це робота для посидючих. Саме таким був Євген Я. Хлопець мав любив вирощувати квіти, дбати про них, захоплювався їх красою. Та в складному бачив просте. Всі роботи хлопця були авторськими, оскільки він міг самостійно змінити кольори, які зовсім не відповідали запропонованим схемам. Техніка виконання – вишивка бісером, матеріал – бісер чеський, атласна заготовка, робота з малюнком блока. Початкова ціна – 1000 гривень. Хто більше, пані панове? 1000 гривень. Номер 10. Якщо є бажання, пані панове, хто більше? То гривень початкова. Ляльки зараз. Номер 1, 110. 110 гривень. Ляльки і колекціонування. Так що про це можна задуматися. 110 гривень номер 1. Хто більше? Є пропозиції. 110 гривень номер 1. Раділа в інтер'єрі не пойде у нас? 110 гривень номер 1. 110 гривень раз, 110 гривень 2, 110 гривень 3, пробуй. 80. Акріл, смішана техніка, 14 рік. Початкова ціна 2500 гривень, шах 100 гривень. Хто більше, пані і панове? Опа, у нас продажа. 2500 гривень, хто більше, пані панове? Купіть попу, спасіть Україну. Тоже варіант. Ну, принаймні підтримайте Україну на 6-му Пекінському бієнале. Попа, 2014 рік, 2500 гривень, хто більше, пані панове? Не чую пропозиції, знімаємо. Лот номер 3 від Рубанова, звон. Холст масло, 2006 рік. Це робота вже з історією. Можливо, сам автор два слова. Розкажи історію. Кажи, окей. Ну, картина в катарах, наскільки я розумію. Початкова ціна 3000 гривень. Звон 3000 гривень, Олексій Рубанов, 6 рік. Хто більше, пані панове? 19 номер. Шах 100 гривень, 3100. 3100. Звон. 3100, хто більше, пані панове? 3100 гривень. Хто більше? Читаю наші пропозиції. 3100 гривень. 3100 гривень, звон, 2106 рік, Олексій Рубанов. 3100 гривень, немає пропозиції. 3100 гривень раз, 3100 гривень два, 3100 гривень три, 1150 гривень. Дівчина без номеру сьогодні. Без номеру. 1150 гривень. 9. 1150 гривень. Немає пропозиції більше. 1150 гривень раз,
1150 гривень 2, 1150 гривень 3 продано дівчині номером 9.